Помічники Санти, ельфи, ведучі заходу. Підготували святковий міст вихованці танцювальної студії SNP та вокального колективу «Соловей». Учасники дійства не боялися виходити зі своїми номерами до глядачів, бо кажуть, що робили це для своїх рідних. Спочатку били, там немножко боялися, а потім взяв і сповнив, що мама прийде. Там будуть найкращі друзі, мама, братик. Готувалися колективи до цього свята кілька місяців. Ми його вчили 2 місяці. Ми його довго відпрацьовували, і він для нас зараз не важкий. Готувалися ми між тривогами, між такими великими перервами ракетними, на превеликий жаль. Але діти хотіли свята, ми не змогли їм відмовити. Майже 20 номерів підготували керівники студії разом зі своїми вихованцями. Танцювали для глядачів і символи 2023 року. Звичайні повітряні тривоги, аби не расисти, то все було б дуже добре. Дітям дуже подобається, вони в захваті, танцюють, займаються. Виступала доця і племінниця, і ще багато друзів дітей. Того, кого діти шукали, вони таки знайшли. Я все життя працюю з дітьми, мені подобається їм дарувати радість, щастя. Ну і діти – це все наше освіти, це майбутнє. Всі номери різні, всі з якоюсь філософією, з якоюсь історією. І це, ну, дуже класно. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Суми.